Шановні колеги, дуже рада всіх бачити сьогодні тут. Востаннє, напевно, багато з нас, я думаю, що це пам'ятає добре і Руслана, і Сергій, і Слава Кириленко, і багато інших людей, ми бачилися тут на Раді Майдану десь 2 роки тому і говорили про новий уряд, про нові завдання. Дуже довго сперечалися, хто буде міністром культури. Це була така найдовша суперечка. Був тут ще Славко Вакарчук, ви пам'ятаєте, Женя Ніщук. І, напевно, тоді це була найдовша суперечка. І не дарма. Бо ми тоді розуміли, що культура є основою державності. Ми тоді розуміли, що якщо ми нічого не зробимо в сфері культури, то жодних інших змін насправді не відбудеться. Сьогодні, через 2 роки, ви знаєте, ми багато чим розчаровані. Ми багато чого не зробили з того, що хотілося б зробити за ці 2 роки. Напевно, в нас є надзвичайно багато завдань, які стосуються і корупції, і економіки, і звітності, і прозорості. Але я точно знаю, що за ці 2 роки спільними зусиллями ми робимо дуже багато для того, щоб розвивати українську культуру. Сьогодні ми тут зібралися обговорити закон, який сьогодні вступає в силу. Це закон про квоти на українську пісню. Здавалося б, що такий закон мав би в Україні з'явитися насправді ще 20 років тому. Чому? Та дуже просто. Все дуже просто. Нам насаджували російську мову століттями. Більше того, сьогодні в нас з Росією війна. І хто б як не називав це іншими словами, але це саме так називається – російсько-українська війна. Сучасна війна починається з того, що називається… Знаєте, спочатку починає працювати інформаційна зброя, культурна зброя, а вже потім їдуть танки. Росіяни добре знали, що вони робили. Вони мали тут, у цих стінах, дуже багато лобістів. Я можу назвати їхні імена, які відстоювали, аби в кабельних мережах на сході України були винятково російські телеканали. Аби там в мережах, радіомережах були винятково російські радіостанції і російська попса. В Криму в нас це були найпопулярніші телерадіокомпанії. І люди вірили тому. І саме тому, коли туди зайшли російські вояки, люди сприймали їх як визволителів. І саме тому ми сьогодні маємо те, що маємо. Всю ту біду, від якої страждає сьогодні Україна. Я сьогодні говорила про улюблені пісні і про те, що найбільше, напевно, торкає за душу. Ми всі дуже любимо і «Океан Ельзи», і Руслану, але останнім часом я слухаю пісню, яку я запостила в себе на сторінці на Фейсбуці. Якщо можна її зараз включити, я би попросила. Ти головне, повертайся.
Рухайся тим шляхом, що вбереже твою душу і тіло. Чорна земля із розпеченим пахом, тільки дощу, а не крові хотіла. Ти, головне, повертайся до мами, десь там сивіючи завидно колом. Матері дужать і дружать до мами, що пахнуть ніжністю та корвалолом. Ти, повертайся, ти, головне, повертайся. Нікому, так ми її не пробачимо, себто перемагай і вертайся додому, просто живи, повертайся і все тут. Ти головне, повертайся, ти головне, повертайся, живи. Ти головне, повертайся, ти головне, повертайся. Повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся, живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся, живим. Чому саме ця пісня, я думаю, зрозуміла всім? Тому що вона, напевно, про головні цінності, з якими ми сьогодні маємо справу. З цінностями людського життя, з цінностями, аби вберегти свою країну, з цінностями, коли мами чекають вдома своїх синів, напевно, знаючи добре запах того корвалолу. Ми сьогодні творимо, на жаль, свою і культуру, і свій епос, героїчний епос в музиці на героях, які сьогодні захищають Україну. І це велика справа. І так ми, я переконана, що саме так і твориться культура. І я попросила сьогодні перших осіб держави приєднатися до флешмобу. Ви будете знати улюблені Україну. Ви будете знати улюблені україномовні пісні президента України, прем'єр-міністра України, спікера. Ну, це для радійників може бути цікаво насправді. Але в кожного з нас є улюблені ці українські пісні. Ми тут зібралися, я попрошу декілька слів сказати українських виконавців, які творять українську музику, які творять сьогодні українську культуру. Що змінилося за цей час? І що ще нам треба змінити? Ми послухаємо радіоіндустрію, яка пішла нам багато в чому на зустріч. І навіть до вступу в дію закон почала виконувати багато його норм. Ми почуємо, напевно, урядовців. Я тільки скажу на завершення одне. Арсеній Яценюк каже мені: ти знаєш, мене стільки разів мені дзвонили там зі всяких там лобістів і казали, та не буде там цієї української музики в ефірі достатньо, ви що, ви нам загубите бізнес весь, що це таке, що це робиться. І ти одна мене переконувала, що це треба зробити. І ти знаєш, я оце слухаю радіо «Релакс», бо в нас у всіх нервова робота, кожен раз їду додому і тільки на релаксі. Там стільки української музики, то я водія кожен раз прошу, щоб він українські пісні мені голосніше робив. Вони мені такі рідні, і я під них найбільше розслабляюся. Все це є, колеги, все це є, і ми можемо, і ми це зробимо. Руслан, прошу тебе.
Оце, напевно, так. Добрий день всім. Я сподіваюся, ми з чоловіком, з моїм продюсером Сашком Ксенофонтовим адекватно відреагували на закон щодо квотування українського продукту в ефірах. І буквально кілька днів тому виступили із командою, яка в тому числі проголосила, що готові створювати українську радіостанцію повністю. Ми включилися в цю роботу як продюсери і чекаємо на підтримку всіх цього проєкту. Це комерційна українська радіостанція, яка ставить перед собою мету саме робити те, заради чого, в принципі, от, вся активність і вся дискусія. Просто вводити квоти неправильно, треба відповідати завжди адекватно, відповідати контентом. Відповідати амбітним контентом, конкурентоспроможним контентом. Віка абсолютно права, культура завжди була, напевно, найбільшою безпекою країни. Я би навіть ніколи не вживала по відношенню до музики і до взагалі до всього музичного продукту слово «зброя», тому що музика – це швидше безпека, ніж зброя. Це безпека і це, даруйте, єдина енергія країни, в тому числі починаючи від передової, де хлопцям постійно потрібні наші гітари, наші голоси, де вони дзвонять і просто мені просять на Новий рік «заспівай нам гімн». І я кидаю сцену, кажу публіці, перепрошую, я йду співати нашим хлопцям гімн, тому що їм це важливо. І це все потребує кожна сьогодні українська душа. Те, знову ж таки, про що говорила Віка. Кожен з нас сьогодні, хто пішов з Майдану далі і пробує зараз реалізувати те, що відбулося в нас в суспільстві, кожен по-своєму це бачить, кожен волонтер, кожен активіст, кожен, хто, в принципі, кожен фахівець, кожен айтішник, кожен музикант, кожен по-своєму зараз бачить своє місце в цьому новому суспільстві. І пропозиції, які ми можемо реалізувати, ми, музиканти, ми бачимо, що попит є на українську музику. Він абсолютно вже новий. Коли, порівнюючи навіть з 2004 роком, коли я як біла мавпа приїхала і сказала, ви знаєте, а в нас там в Карпатах на трембіта грають. Люди кажуть, о, ти ще це в Європу повези. Повезла. Бачите, нічого страшного не сталося. Як практика показала, все, що є українським, оригінальним, воно конкурентно спроможні. І не треба боятися цього. І досить дискусій на цю тему, що ой, а може український не заробляє, а може український не комерційне. Та вже давно доведено, що заробляє і комерційне. У мене от був місяць тому концерт в Лондоні. Вчора я повернулася з Парижа. І там аудиторія і українська, і локальна в тому числі. Так, інтерес в контексті з Євробаченням, що Євробачення буде в Україні, але пресу цікавить. І цікавить і українська культура, і український продукт, і вони цікавляться, що буде в контексті Євробачення. Україна сьогодні навіть в світі, незважаючи на Сирію і проблеми інші політичні, Україна залишається в топі. Не використати це безглуздо. Ми не зможемо цього добитися, якщо всередині країни не відбудеться певного комфорту і відповідної ситуації. Та держава все має зробити, просто все, для того, щоб український контент відчув себе тут найбільш комфортно. Це має бути абсолютно зелене світло по всіх напрямках. Я би дуже хотіла, щоб Ніна Митрофанівна мене зараз пробачила, Матвієнко, але я би хотіла, щоб їй безкоштовно давали на її концерти Палаци України і ще ряду фантастичних музикантів, які заслуговують на те, щоб не ходити по спонсорах, не шукати гроші, а вже мати забезпечену лінію, їздити, мати зали, мати комфортні наперед вже умови і таким чином просувати українську музику. Не говоріть мені ніхто, що немає талановитої, комерційно спроможної, оригінальної і навіть вже з елементами автентики і екзотики української музики. Вона існує, її море. І якраз ми з чоловіком, от, разом з командою, приєдналися до того, щоб зробити цей контент популярним, і не лише як музиканти ми діємо активно, але і як продюсери. Тобто ми зі свого боку, я вважаю, що це адекватний крок, і всіх можу тільки закликати, щоб ми ніколи не дивилися в минуле, що там колись було. Наші найбільші перемоги музичні і взагалі все, що з цим пов'язано, і кіно в тому числі, і Саняна треба згадати з поводирем, та й безліч контенту, який зробив і «Вавилон-13». Та тут безкінечно можна говорити про те, що талановитий контент існує. І дивитися в минуле, і потакати форматом а-ля російські серіали не потрібно. Це факт. Ми самі
можемо робити свій прекрасний продукт. Тут є багато за цим столом продюсерів, які можуть підтвердити мої слова. Слава Україні! Героям слава! Метр, пан Рибчинський, попрошу вас до слова. Ви це робили багато років, ми за це взялися не так давно. Що нам ще треба зробити? Я думаю, що, звичайно, це добре, що цей закон вже існує і підписаний президентом. Звичайно, я погоджуюся, що термін, коли це треба було робити, це треба було робити вже в 91-му році. Хто пам'ятає, хто зі мною був на нарадах, які робило Міністерство культури в ті часи, а я був тоді певний час радником з питань культури у Кучми. От, я завжди казав, якщо ми програємо мовний ефір телерадіо, то все почнеться, так сказати, і втрата і незалежність. Я не думаю, що я, як в радянські часи, сказати, на себе можу взяти такий ярлик, як націоналіст, але є нормальний європейський патріотизм. Я їздив в багатьох країнах був, і я бачив польське телебачення і радіо слухав. Там звучить 90% звучить польська музика. Там, звичайно, звучить і Елтон Джон, там і Агілера, там все інше. Так само і у Франції, так само в Італії. Тобто нічого такого, в чому нас могли звинуватити, що ми щось робимо неправильно. От, я не вбачаю. Я вважаю, що це тільки початок. Це дуже мала, це дуже малі, як на мене, відсотки україномовного ефіру, який повинен бути. Якщо я б робив цей закон, то я б інші відсотки я віддав би тим творам, які створюються на терені України, Made in Ukraine, тими мовами, які існують і діють в Україні. Татарською, російською, там, не знаю, там, хто у нас ще живе, там грузинів у нас зараз багато. Пан Роман Шубаро спеціально прийшов, да, щоб про, да, це ні, ми це правильно, говорити. Да. Правильно. Ми повинні не робити ті помилки, які робив Радянський Союз в свій час, який дуже багато волав про дружбу народів, а насправді це була русифікація. Так що я особисто я підтримую. Я почав займатися, сказати, я розумів ще в Радянському Союзі, що територія України – це там, де звучить українська пісня. І якщо взяти мою історію, то мої пісні, створені з Покладом, з Васюком, з іншими, сказати, я віддавав піснярам, вони робили в Білорусі. Я робив з Ханком, білоруським композитором, пісню «Верба». А перше, сказати, я міг зробити так, щоб вона з України пішла. Мені тоді було важливо було, щоб вона заспівала самоцвіти. І українська пісня ставала популярною. Це про спроможність популярності. От, я думаю, що я зустрічався з багатьма відомими продюсерами, спілкувався з батьком, коли він був живий, Моруані, який був продюсером і у Даліди, і у багатьох зірок світових. І я ставив йому наші естрадні пісні, які створені в 60-ті, 70-ті, 80-ті роки. І Білаша, і Майборода, і Поклада, і Васюка, і все інше. І я бачив в очах цього француза, який не розумів українську мову, як він сприймає українську музику і наскільки йому це цікаво. Він казав, що чого у вас немає такої людини, яка в свій час російський балет зробила, скажіть, надбанням всієї Європи там, да? От, привезла. Я вважаю, що на сьогодні дуже важливо, щоб, крім цього закону, держава хоча б повернулася до тих часів кінця 90-х років, коли у нас, от часи, які я
працював в адміністрації президента. У нас було 70, а може і навіть більше, українських конкурсів естрадної пісні. Вони всі зникли. Один тільки Микола Мозговий робив три конкурси. Це обов'язково треба робити. Скажіть, крім того, я пам'ятаю, як Шарварко робив, кожна область звітувала кожен рік там, в Палаці України. Скажіть, це були теж пісенні фестивалі. Тобто одного радіо чи телевізійного цього закону, я думаю, що це замало. Треба, по-перше, зробити все, щоб діяло по-справжньому авторське право, тому що кожен з нас, хто творить українську пісню, він знає, скільки ця пісня коштує, щоб вона вийшла в ефір. Спочатку треба це студію заплатити, музикантам заплатити, зробити кліп. Це затратно. Але якщо росіяни розуміють вагу своєї культури, вкладають в це мільярди, то якщо навіть у нас немає змоги так, у нас немає нафти і газу, як і у них, але все рівно ми повинні вкладати в культуру не останній такий по залишку, знаєте, да? А розуміти значення української культури. І розповсюджувати треба культуру свою не тільки на терені України. Українську пісню, в першу чергу, звичайно, найшвидше досягає серця, розуму іншої людини, звичайна пісня. Поки ми вивеземо там, кінофільм чи там, ансамбль танцю, там, чи, я не хочу ображати інші засоби, жанри, так, мистецтва, але пісня – це дійсно це не тільки зброя. По-перше, пісня – це ж наш генетичний код. Якщо взяти нашу історію, то якби наші прабабусі не передавали через пісню цей генетичний код нашим дітям, то зараз би ми всі розмовляли іноземними мовами, або польською, або російською. Тому значення української пісні – це державне значення. Це немає, для мене немає ніяких, суперечок. Про державну увагу я би хотіла зараз все-таки запитати. Я вам дуже дякую за цю позицію. І ви абсолютно праві в тому, що квоти є нормою. Весь світ захищається квотами. Розумний президент Казахстану, який дуже дружен нібито з росіянами, знаєте, що зробив? 90% мови казахської мови на телебаченні. І він прекрасно знає, що він з ними дружить по нафті, але він від них кордон встановлює мовний. Але зараз про те, як уряд сьогодні може фінансувати і допомогти, щоб культура в Україні розвивалася і щоб пісня розвивалася. Я попрошу віце-прем'єра з гуманітарних питань В'ячеслава Анатольовича Кириленка. Прошу. Дякую, пані Вікторія. Ну, по-перше, сьогодні добра нагода, тому що введено в дію закон, підписаний президентом 4 місяці тому. До речі, сьогодні президент робочий день почав із привітання всіх нас, що кожна четверта пісня тепер буде щонайменше четверта пісня. Ніхто ж нікого не обмежує. Щонайменше четверта пісня буде звучати українською мовою. Це результат надскладних зусиль великих груп людей і багатьох людей індивідуально. І при всій любові парламенту до самого себе, уряду до самого себе, в першу чергу я хочу подякувати громадськості, її представникам, які є тут присутні. Без них би ніколи цього нічого не трапилось. Я це знаю точно. Їхня жорстка позиція була вирішальною. Плюс я хочу подякувати музикантам, які були активні. Дехто навіть грав прямо під парламентом, не дуже дивлячись, що саундчек не зроблений, але грали і їх чули без жодних підготовчих процедур. Оце один із тих камінців, які збудують, із яких буде збудована велика, потужна, міцна споруда української національної ідентичності, а точніше відбудована ця споруда.
Другий момент – це не якась окрема акція. Після революції відбувся процес люстрації, який, до речі, зараз продовжує відбуватися, як його хто не хоче згорнути. Після того 4 закони було ухвалено, розпочалася декомунізація. Але це все ніщо в порівнянні із процесами деколонізації, які нам лише слід розпочати. Це дуже і дуже складні процеси. І ось цей закон, який ухвалений про частку пісень українською мовою на радіо, і декілька законів, які до того були ухвалені в парламенті, які стосувалися також інформаційного простору, ефірів і кіно та кіновиробництва, це невеликі, а може й великі, значні справи, але лише тільки ті справи, які на початку шляху. Тому що деколонізація, вона передбачає дуже багато системних дій, пов'язаних із відбудовою національної ідентичності. І тому особисто я, і як урядовець, і як громадянин, ніколи не розглядав питання квот на радіо лише як мовне, пісенне чи лінгвістичне питання. Я вважаю, що це питання гуманітарної і національної безпеки. Одне із багатьох, які ми почали нарешті вирішувати, бо як шанований пан Юрій казав, було би добре 91-го, але коли ми виступали перед голосуванням вже фінальним за цей закон в парламенті, то хтось із нас говорив, що було би добре, але вперше за 25 років з'явився такий склад депутатського корпусу, який може натиснути з боєм, до речі, з багатьма попередніми голосуваннями, переголосуваннями, дискусіями, нарешті натиснути кнопки за цей закон. І то закон про що? 25% поки що. Ну потім 30 буде і 35. Мені в основному пишуть, ну що ти радієш ти? 35% в Україні на 26-му році незалежності ми заслуговуємо на значно більше. Ну я поки що мовчу, хоча я згоден з такими дописувачами. Тому що бажання – це одне, а реальні можливості – це зовсім інше. Але третій аспект, який в контексті нашого круглого столу дуже важливий – це моніторинг закону, який сьогодні введений в дію. І я думаю, що безумовно тут важлива роль буде Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. Але, як завжди, не менш важливою буде роль громадськості, тому що ніхто і ніколи не замінить сили громадського моніторингу. Я знаю, що сьогодні були вже і брифінги на цю тему, і є перші результати моніторингу найбільш рейтингових радіостанцій. Якщо тут хтось із представників громадськості має цю інформацію, то, напевно, нам скаже. В будь-якому випадку ми повинні виходити на ті речі, які дозволять набагато ширше подивитися на ситуацію, вийти із квоти в 35%, і все одно рано чи пізно і таке трапиться. Але для цього ми повинні переглянути взагалі політику національної ідентичності. Рано чи пізно відійде в минуле і уже один раз скасований закон Колісниченка-Ківалова, його не буде. Він зараз так напівлегально існує у законодавчому полі. Одні вважають, що він скасований, інші вважають, що він чинний. Але я не бачу, що він має суспільної легітимності. А якщо він не має суспільної легітимності, значить, ми вийдемо на напрацювання зовсім інакшого фронтального закону про українську державну мову та мови національних меншин, якщо буде потрібно сполучити ці дві теми. І тоді багато інших питань, а не тільки питання радіомовлення чи мови радіопрограм, будуть розв'язані у великому, дуже товстому і вже ухваленому на віки законодавчому акті, який, якщо не ця Рада, то наступна неодмінно прийме. Тому що це умова існування нашої країни, бо доведено, в тому числі і подіями 2014 року. Там, де є українська мова, є український суверенітет. Там, де її зневажали, не поважали і знищували, там немає українського суверенітету, в тому числі і зараз. І в цьому напрямку ми повинні рухатись, коли будемо виносити на розгляд рідного парламенту нові наступні законодавчі пропозиції. Пропозиції добре, бюджет ще краще. Бюджет на культуру. У мене є пропозиція. У більшості законів України, чому вони не діють, немає закладених фіскальних мір. Тут немає, не закладено, які фіскальні міри будуть, якщо хтось не буде дотримуватись цього закону. Це дуже важливо. Там є штрафи. Ми це передбачили. Там є штрафи. Повірте, в цьому законі ми розуміли, що його треба зробити так, щоб знали. Ми для вас готуємо сюрприз. Ми трошки пізніше вже провели моніторинг, як радіостанції сьогодні виконують норми закону. І покажемо вам ці цифри.
Що ми зафіксували за сьогодні? Я попрошу трошки коротше говорити, у нас багато людей, які їм точно є що сказати. Я попрошу Сергія Хоменка, він був надзвичайно активним лобістом, він нам надзвичайно допомагав. Я взагалі хочу відмічити роль і відсічі в цьому, яка часом дуже була такою, знаєте, активно наполегливою, і навіть мені казали, Боже, де ти взяла цих людей і все тому подібне. Вони вважали, що це я вас взяла, а не ви самі це робили. Але насправді ми зробили спільно гарну справу. Сергію, прошу. Я хотів би привітати, по-перше, всіх з цим законом, тому що це є дуже важлива історія. Була довга робота, і слава Богу, що колеги-музиканти, що депутати, що президент цей закон підписав, тому що сьогодні, на сьогоднішній день, це є дуже добрий варіант закону. На сьогоднішній день, я знову-таки це підкреслюю. І зміни вже є. Багато дуже людей мені розповідає, що з'явилося значно більше української музики в ефірі, і це плюс. Щодо чи є українська музика, я буквально кілька днів тому повернувся з Америки, де серед чисельних концертів і інших робіт проводив в жовтні велику дискотеку, 4-годинну, і назвав її «25 років української незалежності, музика зроблена за цей час». Це було 4 години нон-стоп тільки танцювальної музики з перших хітів українських артистів і до нового часу. І насправді, коли я готував це, то стільки було матеріалу, що я просто сидів, я, може, 3 тижні сидів і не міг вибрати, що ж ліпше брати з того, що є. І коли програмні директори радіостанцій будуть шукати, я можу поділитися досвідом, як шукати, де шукати і до кого звертатися. Таких пісень дуже, дуже багато. На цій дискотеці було 500 людей, серед них третина було американців. І це була величезна успішна історія. І крім того, я додам, що, наприклад, я не знаю, чи багато є в українському ефірі, наприклад, гурту «Даха Браха», я не знаю, але те, що зараз по всьому світі цей гурт б'є всі рекорди по касовим зборам іноземців, це абсолютна правда. І співають вони, я хочу сказати, українською мовою, яку взагалі глядачі цих концертів, більшості це іноземці взагалі не розуміють, але вони розуміють, що ці артисти хочуть сказати. Тому це не питання, чи є українська музика, чи ні, чи вона конкурентоспроможна, чи ні. От, тому зайве буде казати про те, що Україна – це українська мова, і Україна – це українська пісня. Але на всяк випадок це кажу. Дякую. Дякую. Героям слава. Я зараз дозволю собі Єгору Соболєву дати слово, тому що він має піти. В нього наступне засідання, він у нас бореться з корупцією, але також він бореться за українську мову. Він один із кращих лобістів всього того, що ми напрацьовуємо в комітеті. Прошу. Вік, дякую за добрі слова. Я насправді скасував зустріч, вирішив послухати вказівки українських виконавців і уважно слухаю. Дякую. Тоді в нас Ірина Подоляк, «Самопоміч». Прошу. Шановні друзі, це дуже приємно, що ми зібралися сьогодні всі разом для того, щоб привітати один одного з тим, що ми нарешті запровадили квотування для радіоефіру, для україномовної пісні. І вітаю нас всіх з цим. Окрім того, хотіла б відрефлексувати на слова композитора Рибчинського, що в цьому законі є зазначено, що якщо квоти не витримуються, то накладається штраф у сумі 5% від загальної вартості ліцензії. Але думаю, що Національна рада з питань телебачення і радіомовлення, вона буде більш уважною і більш ретельною під час моніторингу радіоефіру. І я щиро вірю, що наші радіостанції налаштовані на те, аби дотримуватися законів України, показувати в цьому решта громадянам України, включно з тими громадянами, які представлені у владі, що закони в Україні працюють. Хотіла б, власне, зазначити і застерегти усіх нас, попри привітання, радість, певно, в кого ейфорія, в кого смуток, про те, що перед нами насправді ще є дуже багато роботи. Хочу зазначити
хто був на цьому засіданні комітету з питань інформаційної політики, на якому Вікторія дійсно дуже добре пропрацювала цей проект закону, що поділ мовного ефіру на цих два проміжки часу все-таки дає можливість забезпечувати права громадян України, дозволяє маніпулювати, так? Тому що всі ми пам'ятаємо про те, що радіо має рейтингові піки слухання. Тому ми б хотіли, я особисто хотіла б звернутися до програмних директорів радіо, аби український контент ми мали можливість слухати у рейтингові пікові часи радіостанцій. Хотіла б теж звернути увагу всіх програмних директорів, власників радіо, що будь-які тлумачення цього закону має право здійснювати виключно Конституційний суд, а не будь-яка інша конституційна установа, інституція чи орган, центральний орган виконавчої влади. І хочу закликати органи виконавчої влади, хотіла б закликати так само і Національний комітет з питань радіо і телебачення, аби вони утрималися від спокуси трактувати, роз'яснювати, пояснювати норми, які є дуже чітко описані в закони і які є нормами прямої дії. І на цьому я і привітання, і перестороги закінчую і пропоную всім активно, інтенсивно впроваджувати українське в Україні. Дякую. Дякую, пані Ірино. Для мене ці всі норми і пояснення якимись теж були дивними, бо мені здається, що закон написаний надзвичайно чітко. Взагалі, там поділюся якимись своїми враженнями. Наші українські закони, в нас є така манера чомусь писати закони так, щоб їх можна читати було не подвійно, а потрійно і взагалі в п'яти варіантах. Я так зрозуміла потім, що це адвокати спеціально так пишуть, щоб потім можна було по-різному це в судах трактувати. Цей закон ми писали як журналісти. Він чіткий і дуже конкретний. Трактувати його, ну я не знаю, як його можна трактувати інакше, ніж записано в законі. Я тому хочу запитати у членів Нацради зараз, пане Сергію Костенський. Нас, до речі, мені дуже, чесно кажучи, прикро, що голова Нацради Юрій Артеменко не прийшов на це засідання. Хоча обіцяв це зробити мені, от і тому подібне. І, чесно кажучи, з ним ця розмова була б, звісно, доречною. Вона ще буде, вона відбудеться. Не переживайте, ми всі ці речі погодимо. Але сьогодні немає. Сергію, що за необхідність була погоджувати, якісь уточнювати щось? Шановні колеги, щиро дякую за можливість бути сьогодні присутнім. Я також вітаю вас із значною подією. Сьогодні починає працювати закон про квоти. І хочу, перша і головна теза, вона полягає в тому, що Національна рада забезпечить виконання всіх норм цього закону. Жодних маніпулювань, яких нас звинувачують, жодних якихось можливостей для того, щоб не виконувати цю норму, не буде. Національна рада дуже чітко стоїть на своїх позиціях. Ви це можете бачити по результатах діяльності Національної ради, в тому числі щодо іноземних телеканалів, які порушують закони України. А щодо необхідності роз'яснень, це типова практика Національної ради. Коли звертаються до нас представники індустрії, ми завжди надаємо пояснення і публікуємо на сайті. Ці пояснення не мають юридичної сили, оскільки Національна рада не має права видавати регуляторні акти. І це робиться для того, щоб ми потім не зустрічались в суді. Коли представник, ліцензіат бачить закон по-іншому, по одному, а Національна рада по-іншому, і потім ми зустрічаємо в суді, і вже суд на свій розсуд вирішує, хто є правий. Для цього і робиться роз'яснення, що ми маємо якесь бачення і цим керуємось. Хочу сказати, що ця дискусія, яка виникла навкруги цього закону, навколо цього закону, вона є доречною і вона є правильною. Це має відбуватися. І добре, що вона, можливо, вона досить емоційна, але це є правильно, тому що ми живемо у відкритому вільному суспільстві.
І за таких умов жодна державна інституція ніколи не буде вдаватися до будь-яких маніпулювань. Тому ми цю дискусію підтримуємо. Але ми так само вважаємо, що потрібно, щоб індустрія мала право задавати свої питання, і держава могла на ці питання відповідати. І це є правильно, і так воно працює. І тому насправді дискусія точилася не навколо закону. Закон зрозумілий, і закон буде виконуватись. Там все чітко прописано. Там дискусія точилася навколо методологічних питань. Методологія – це вже деталі, це вже питання виключень і так далі, як з ними поводитись. І я сподіваюся, що цей круглий стіл покладе крапку в цих дискусіях. Але, в принципі, щодо методології, хочу сказати, що сьогодні почався моніторинг радіоефіру по всіх параметрах, по часу, по кількості пісень, по все, що можна було, ми це все запустили. Для чого? Для того, щоб побачити загальну картинку, чи є коридори для того, щоб не виконувалася ця норми закону і так далі. І ця методологія, вона буде вдосконалюватись для того, щоб було всіх чітке розуміння щодо всіх окремих виключень, деталей і так далі, і щоб всі працювали в рамках закону. Дякую. Почули і почули, що винятків не буде. І методологія, як вона запрацювала, я вам обіцяла, і ми покажемо вже моніторинг, як це виконується. Зараз я хочу послухати радіо. Ви знаєте, радіо, взагалі, якщо розказувати, як ми приймали закон, то для мене, звичайно, це був якийсь такий сюр-вистава, тому що з одного боку там Потап і Настя, з іншого боку Орест Лютий, з іншого боку ще хтось з бандурою. Це все було цікаво, але була радіоіндустрія. Яка була... А ми зараз, ми дійдемо зараз. Просто було цікаво, будь ласка, це 10 секунд займ. Ви просто були свідками, і тому в день Києві, коли голова Нацради казав, що українська, він був категорично потепо, і казав, що українська музика не відбулася. А зараз він очолює... Після цього, коли закон прийняли, тобто він фактично працює проти своєї волі досі. От як це можна назвати? Ну, це колізія? Закон приймає чи... Верховна Рада, тому він буде виконувати закон України. Радіоіндустрія, яка... я вважаю, що пішла нам на зустріч. Я вам теж дуже вдячна за конструктив, бо ми конструктивно працювали. І я знаю, що навіть до часу вступу закону дуже багато радіостанцій вже впровадили велику кількість української музики в своєму ефірі. Я не знаю, колеги, чи у вас менше від того слухачів стало. На мене їх стало більше. Ну, мені надзвичайно приємно це чути. От справді. Я би попросила Сергія Кузіна, Русське радіо Україна. Прошу. Спасибо за можливість висказатися. Я виражаю благодарність вам і всім присутствуючим здесь колегам, які... Все-таки мы нашли возможность конструктивно обо всем этом говорить, и это здорово. Что я не вижу смысла мне обсуждать закон, потому что он есть. А я привык так, что если закон есть, то это закон. По поводу реализации его на практике, то из наших 6 станций, вот вы сегодня упомянули «Релакс», «Рокс» и нишевые станции, они, пожалуй, за исключением «Рокса», испытывают пока относительные трудности, потому что те станции, которые играют поп-музыку, мейнстрим, им легче гораздо, потому что там очень высокая конкуренция, и там просто количественно больше и, собственно, артистов, и возможности для записи таких песен, они зачастую проще, чем для, ну, допустим, вот «Даха Браха», о которой Фома сегодня говорил, мы 2 недели, или нет, 2 месяца назад давали в эфир их этот альбом. Это не просто хорошая группа, это первая украинская группа, которая за вообще всю историю, если кто-то роком интересуется, попала на Glastonbury. Это самый на данный момент статусный мировой рок-фестиваль. И они оказались с инди-музыкой, это откровенная инди-группа, которая, как принято говорить, точно для эстетов, но тем не менее вот они собирают. Это вообще второй вопрос, что делать музыкантам, которые не хотят работать в мейнстриме, которые ищут себя в так называемых, ну, говоря радийным языком, узких форматах или, говоря совсем, про нишевых станциях. Потому что, конечно, наше единственное пожелание на вот сегодняшний момент,
если уж мы говорим о том, чтобы у нас была разнообразная, самая разнообразная украинская музыка, это максимальное количество треков, связанных с джазом, с роком, с инди, ну, я могу там... Да, трип-хоп, хип-хоп, лаунж-музыка и так далее, потому что здесь относительно, ну, из всех видов дефицит этот самый высокий. Для этого нужна подоплека, и вот это мое пожелание к артистам, которые есть, потому что вот в области поп-музыки, там как раз у нас давным-давно уже конкуренция на таком уровне, я, например, там глубоко убежден, что ну, страна, которая считает самой лучшей певицей, в том числе и красивой, как Нюша, да, она просто здесь... Не попадала ни в одни тесто уже года три там, и так далее. А у нас, слава богу, в поп-музыке с этим хорошо. А вот что касается музыки нишевой, для станций, которые создают палитру, которую можно разбрасывать, ту же даху-браху, в основной мейнстрим-формат, исходя из наших радиостанций, надо искать, куда ставить и так далее. Но вот, наверное, 2-3 трека попадут на релакс, потому что у них очень атмосферные... кусочки есть. И второе, это важный момент, который сегодня вот безмерно уважаемый мной, особенно за «Крик птицы» песнеров, господин Рыбчинский, это моя любимая их песня, сказал. Это, конечно, просьба, понятно, что она в этих условиях может быть просто фразой, но очень бы хотелось, чтобы мы при помощи государства, в том числе и буквальной, хотя бы в виде налоговых льгот на этом этапе, занимались продвижением украинской музыки на улице. Нужны фестивали, нужны события. Потому что из того, что я знаю, и «Червоная рота», и «Таврийские игры», и все остальные фестивали, это результаты частных инициатив. Государство во всех случаях выходило на сцену в виде какого-то своего представителя в конце, благосклонно принимало аплодисменты, вручало или получало какую-то красивую бумагу о том, как оно помогло этому мероприятию, и счастливо удалялось к себе радоваться. Поэтому бы хотелось, чтобы фестивали были возрождены. И именно как раз фестивали музыки, может быть, не поп-музыки, а музыки самые разные, джазовые, альтернативные и так далее, и тому подобное. Потому что мое глубокое убеждение, что все красивые, большие песни рождаются именно на таких фестивалях, а не на вот таких площадках. А все остальное вырастает на свои места только жизнь. У нас все открыто, на сайтах есть плейлисты, и играем, да и все. Мы уже неделю, в принципе, это делаем. Сегодня не первый день. На «Роксе» мы уже, ну, условно говоря, эти квоты там чуть ли не с августа, они у нас и так были переиграны. А холдинг работает с второй половины октября, уже в этом режиме, заранее готовясь, чтобы не набрасывать песни сразу в один день, а потихоньку, помаленьку, так что на всех 6 станциях там доведено до того состояния, которое уже является законным. Ну, я точно знаю с первого. Вот сейчас. Рейтинг не падает? Ну, это радио уже это эмпирическая история. То есть у нас это происходит не сразу, потому что у нас нету мгновенных people-метров, как в телевизоре. Да? У нас так называемые слитые волны, day after recall, то есть методика исследования подразумевает наличие какого-то отрезка времени, в течение которого идет опрос. А потом помесячно, поквартально мы получаем эти результаты. Но на данный момент, судя по тому, что происходит сейчас, по активности слушателей, по другим вещам, проблем никаких нет. Я просто вам аплодую, тому що за це в нас були великі хвилювання. Вам залишилось тільки назву «Русское радио» поміняти на «Радіо Русь». Радіо Русь, звичайно. Так, прошу. Щодо рейтингів, я хочу сказати, що в кінці січня ми отримаємо першу хвилю замірів, які вже будуть з урахуванням квот, і зможемо зрозуміти, як держава, ну, як країна. Найголовніше буде показати не тільки по нашим 6 станціям. Важно, як відреагує ринок зі слушательської точки зору. Ну, тобто, щодо рейтингу ми більш предметно зможемо говорити в кінці січня. Головне, може рейтинг-то остатися таким же, головне, щоб кількість людей, які ходять на радіо, вот оно, чтобы не увеличилось. Если сама общность людей останется такой же, то все остальное, тоже наши внутренние тараканы, как их забрать себе, как их отдать. Ну, это конкуренция
Давайте зараз про тараканів ми трошки количество. Пізніше. В нас Саша Кольцо долучилася, дякую. Вона зібрала, наскільки я розумію, збірку пісень. І взагалі цю роботу зробило дуже багато людей, яким я фантастично вдячна. Це, зокрема, і «Українська правда», яка зробила унікальний проєкт, який називається «Як звучить Україна?». Ви його бачили. Я хочу, щоб декілька слів про це вона зараз сказала нам. Прошу. Доброго дня. Так, ми збирали українську музику давно, і просто як аргумент, коли нам, як музикантам, як журналістам, як авторам казали, що нібито її немає, мені було дуже зручно мати під рукою аргумент, так вона є, якщо зануритись в питання. І мені здається, що зараз ми бачимо 300 нових пісень. Це вже зробили Карабас Лайф, новий медіа-ресурс. І це вже зовсім нові пісні, навіть їх немає в нашому списку 700 гуртів України. І в наші 700 не увійшли всі, їх понад 1000. І мені завжди здавалося дуже штучною проблема нібито відсутності української музики. Так вона є, просто вона виглядає не так, як ви хочете. Ну, я зараз звертаюся до тих людей, які порівнюють український шоу-бізнес з надбаддями американського або британського шоу-бізнесу. Він існує понад 100 років на великі гроші. І ставити поруч те, що роблять наші на колінках зі скаченого піратського софту, це диво, що він звучить так само добре, як Леді Гага. І мені здається, що потрібно реалістично оцінювати перспективи шоу-бізнесу в державі, яка ще навіть не здобула повну економічну незалежність, де музиканти не отримують роялті, де роялті розповсюджувалися по незрозумілим організаціям, незрозумілим принципам, де немає відкритого реєстру правовласників. І коли нібито організації нібито шукають, кому потрібно заплатити їх 5 гривень, вони не можуть мене знайти. Така країна, знаєте, вони не можуть знайти автора. Було б бажання, мені здається, я проти того, щоб нагинали приватні радіостанції. Мені не здається, це правда доцільним методом, тому що це бізнес, і він вільний бізнес. Але з іншого боку, якщо ваші програмні директори не бачать в упор нової української музики, можливо, вони недостатньо компетентні? Ну, для мене це питання компетенції, тому що ти коли включаєш, перепрошую, Urban Radio Львів, наприклад, і ти чуєш, думаєш, блін, яка класна музика, і потім довідуєшся, що це українська музика, да, зроблена англійською. І, до речі, хотілося б наголосити, що ми не маємо права обмежувати англомовних українських виконавців, як би нам не хотілося українським авторам цього робити, тому що потенційно це музика на експорт. Ви ж всі знаєте, скільки заробляє Швеція на експорті музики і аранжування. Вони аранжують Мадонну, Леді Гагу, Кеті Перрі. Це гроші, які повертаються в Швецію. Якщо у нас все буде прозоро з роялті і все буде гаразд, ми можемо робити музику на експорт, і це має стати нашим експортним продуктом. Я зараз не про себе зовсім, тому що я цього не роблю насправді. Я про тих мовчазних людей з ноутбуками і про їх продюсерів. Тому українська музика є. Я не знаю, чи я маю право закликати вас шукати ретельніше і відкинути суб'єктивне подобається, не подобається, тому що це питання професіоналізму, на мій погляд. Є ремікси, там, не лише Вані Дорна на Скрябіна, які ви вже сьогодні можете поставити в ефір з гордістю і радістю, які буде вітати слухач. І якщо в результаті цього законопроекту держава трішечки послабить тиск, і там мені не подобається, коли кричать, там, ви запроданці або що, я не думаю, що це відповідає дійсності, коли йдеться про більшість радіостанцій, з якими мені довелося спілкуватися. Це дуже часто питання смаку. І мені здається, що варто було би, можливо, зробити, ми вже в куларах розмовляли про це, ну, відкрити одну станцію з World Music, де буде органічно звучати і дахабраха, і український шансон, і дуже багато інших жанрів, які не потрапляють на радіо, через те, що жанрова різноманітність не є розвинутою. Але музика є, і я гадаю, що ми просто маємо зробити крок один одному на зустріч. Дякую, почули. Тут ще виконавці мені кажуть, що тут є душа українських виконавців. Едуард Діля, хочете нам сказати кілька слів? Прошу. Я дивився, вже навчився натискати кнопочку. Добрий день всім, мені дуже приємно, що ви звернули на мене увагу. І для мене приємно, що увійшов цей закон, вступив в силу. І я, в принципі, можу сказати, що я ніколи не страждав неувагою радіостанції до цього закону. Тому що, в принципі,
ну, 70-80% пісень і музичного матеріалу, який я робив, він завжди звучав на радіостанціях. І я за це дякую всім радіостанціям, які мені не відмовляли в цьому. Але стосовно квот і української музики, тут, знаєте, є така думка, от, наприклад, ти батько, і у тебе є три сина, і ти одного сина і другого комусь постійно показуєш, хвалиш, розказуєш про них, а третій синочок у тебе там постійно десь на потім. І він таки через багато років, він не залишається таким непомітним. От таке саме є з українською музикою. І я погоджуюсь із Кашею Сальцовою, тому що є у нас і професіонали, які дійсно шукають, сидять і проводять наради, і знаходять дуже багато українських пісень, а є люди, які просто роблять вигляд, що їх немає. І є такі люди, яким надсилаєш десятками пісні, а ти навіть не отримуєш від них відповіді, чи вони послухали, чи ні. Тому мені приємно, що є цей закон, і мені приємно, що є люди, які відгукнулися, які вболівають, які борються за українську пісню, тому що українська пісня, якщо вона буде мати підтримку, вона тепер має підтримку, вона буде давати одразу зворотній зв'язок. Люди будуть намагатися робити більш якісно. Я знаю, що багато людей роблять і лаунж, і рок-музику, і нішеву музику. Тому всі ці пісні, вони будуть потрапляти до ефірів. Мені приємно, що сьогодні я отримав запит на свою лаунж-музику. І це, я думаю, що за рахунок якраз закону і квот. Це приємно. І мені також приємно радіостанції, я хочу подякувати Оксані Шавель та Люді Роздову, які завжди відгукувалися на мої україномовні пісні. Користуйтеся можливістю обмінятися цими, тому що я думаю, що в цьому є якраз прекрасна нагода, ми для цього зібралися. Але є одна величезна проблема. Ми тут не тільки хвалимо один одного, а маємо чесно поговорити про те, що в нас багато проблем. І це не лише проблема того, як там Нацрада трактує. Нацрада буде виконувати закон, я в цьому впевнена. У нас є проблема з авторськими правами, колеги. Нам треба навчитися платити за музику, нам треба навчитися платити виконавцям, нам треба навчитися платити авторам, бо це і є основа розвитку. І те, що Україна насправді досі не може якісно захистити авторські права, патенти і тому подібне, це один із тих елементів, чому ми багато в чому лишаємося, знаєте, десь там на задворках. Про авторські права адвокат Дмитро Костюк, попрошу пошвидше, якщо можна. Добрий день. Мене звуть Дмитро Костюк. Дякую Вікторію Сюмар за приглашення. Хочу поздравити Вікторію Сюмар, В'ячеслава Кириленка, весь депутатський корпус, продюсеров, исполнителей и, в общем, всю музыкальную индустрию. Сегодня, на самом деле, первый исторический момент. Это не просто радость. На самом деле, мы творим индустрию в музыкальной украинской... Зверніть увагу на табличку. Це досить цікава табличка, хто скільки заробляє. Прошу обратить внимание на збори роялті в постсоветських странах. Ну, мы говорим сейчас о радио. Смотрите, маленькая Латвия, 573 тысячи евро в год, 2 миллиона населения. Эстония, как мой родной Днепр, около миллиона населения, собирает 489 миллионов. Литва, 3 миллиона населения, 184 евро. Беларусь, там, кстати, действует единая АКУ и по авторским посмежным правам. Это только авторские права. Беларусь с населением 10 миллионов, 65 тысяч евро. Грузия, единственная АКУ, собирает 50 тысяч евро. Маленькая Молдавия, Молдова, там тоже единственная АКУ, но там есть тоже проблема, 41 тысячу евро. И мы, огромная Украина, 29 587 тысяч евро. Я попрошу следующий слайд перейти. То есть
Я представляю Українське агентство по авторським і смежним правам. С одной стороны, я поздравляю украинских авторов с вступлением в силу закона о квотах, потому что следующий квартал мы, наверное, будем распределять, наконец-то 25% оставлять в стране, выплачивать украинским авторам. С одной стороны, я хочу вас поздравить, а с другой стороны, как бы следующий слайд, пожалуйста, включите. Поздравлять пока что не с чем, потому что последние атаки на мою личность, там все АКУ сопротивляются, и меня начали атаковать. Мы провели анализ. Я, честно говоря, не обращал, к сожалению, последнее время, что происходит у нас с роялти, с радиостанциями. Вот два дня, как в общем, я собрал информацию и, честно говоря, пребываю в шоке. Руслан, а ты бачишь там, подивись, да, подивись. То есть все в этом году, все абсолютно радиостанции заплатят всего лишь 800 тысяч гривен авторских роялти. То есть в месяц это 66 тысяч гривен на всех. На украинских авторов и зарубежных авторов. То есть я не выделял сознательно, кто сколько платит. То есть в среднем можно говорить, что каждая радиостанция платит в районе 4 тысяч гривен. Распределив на ротации, то есть в среднем одна трансляция одной песни на радиостанциях Украины, всех абсолютно, больших, даже региональные мы сюда не включали, где-то в районе 15 копеек. Это если какому-то продюсеру удастся договориться с какой-либо радиостанцией на жесткую ротацию, это 5 трансляций в день, 150 эфиров в месяц, автор получит от этого аж 22 гривны 50 копеек. Можно вопрос, да? Сейчас. Просто документы пока закончат совещание довезу. Ты же врешь, прости. Я вот рядом директору МХ, заплативший в этом году по договорам только он 900 тысяч гривен. Мы заплатили. Я сознательно не называю ни УМХ, ни Тавр-Медиа, ни радио Люкс. Тут сидим, что нас не называть? Все договора. Смотрите, я не хочу никого обвинять. Как это? Ты взял, написал, нет, что вы стоп, заплатили стоп. 29 тысяч. Ребята, я же... Сумма 900, которая есть, которые заплачены налоги. Все договора, я сам поднял 2 дня назад договора и все понял. Поэтому телекомпании заплатят, дай бог, 3 миллиона. Объясни мне лучше, как я 8 лет пою всякие песенки, и 2 из них играют на радиостанции «Рокс». Я менеджер, который плачу деньги, и ничего в жизни не получил ни одной копейки. В жизни. Это уже проблема другого характера. Потому что ты... Дайте я закончу выступление. Давайте ми не перебиваємо один одного, колеги. Ми все-таки тут представники культури сфери, правда? Да. Це по-перше. По-друге, я обіцяю, що тему з авторськими правами... Я зараз завершу. Тема авторських прав знаходиться зараз в комітеті з питань освіти, але ми обов'язково долучимося до неї. І давайте там ми посваримося, так як ми завжди це любимо робити, випустимо всі пари і дійдемо згоди. І треба шукати можливість заробляти, і треба давати можливість заробляти і радіостанціям, і виконавцям. І це має бути наша ключова позиція. І ми цього досягнемо. Тут ніхто нікого не звинувачує. Ми тут шукаємо шляхи вирішення проблеми. Я прошу зараз завершувати, бо в нас ще декілька людей, які хочуть кілька слів сказати. Так, да, і от середня табличка – це показатель вже, скажімо, цивілізованого міра. Соединенные Штаты, Франция, Германия, Великобритания, Польша, и Венгрия маленькая, 8 миллионов. Я, ребята, никого не хочу обвинять. Я хотел бы, чтобы, может быть, вот сегодняшний день стал той отправной точкой, чтобы к радиостанциям, кстати, в меньшей степени относятся. Телекомпании просто петляют, включают всякие уловки, какие-то судебные практики, лишь бы, вот, я не знаю, перекреститься и не платить, или заплатить, я не знаю, в какую-то жуки-пуки контору, по сути, отмывочную, да, чтобы потом в судах это годами тянулось. Страна находится в такой ситуации, что пришло время просто, может быть, не за деньги, делать так, как оно должно быть. Надо строить нашу новенькую Украину. По крайней мере, ребята, шоу-бизнес это в состоянии сделать и быстро показать всем, как это можно сделать. Добре, ви
почули. Давайте ще, до речі, попросимо вас зауваження і до бюджету по сфері культури, тому що тут багато слушних пропозицій. Звичайно, двоє моїх колег просили слово, їм треба бігти. Це Андрій Тетерук, Деклі Гасліві, Олена Кондратюк, я би попросила. Якраз, може, на цій темі, от, бюджетний процес культури, якщо можна. Андрію, прошу. Дуже дякую. Я насамперед хочу подякувати всім народним депутатам, хто доклали своїх зусиль до того, щоб цей закон вступив в силу. А ще більше всім діячам української культури, всім нашим співакам, які, на мій погляд, є і конкурентними в пласті пісень і виконань, і всіх гуртів, які існують в Україні. На мій погляд, питання і безпеки тут лунало, і заробітків, вони все є важливими. Але ми не повинні забувати, що українські пісні, вони є глибоким і потужним пластом нашої української культури. І саме через це ми даємо розвиток дуже гарній справі. Я щиро вірю, що всі наші українські співаки отримують підтримку не тільки на рівні закону, а й на рівні всіх вдячних громадян України, які будуть слухати українських виконавців, українських гуртів. І тим самим ми будемо розвивати нашу культуру і заявляти про себе більш потужно. Тим паче, що не тільки Україна має таланти, там ми маємо співаків. У нас є безліч площин, де ми могли заявляти про себе як про культурну націю, яка вміє і може співати гарних українських старих і нових пісень. Тому я сам персонально надзвичайно вдячний всім українським гуртам, які існували до сьогодні, і щиро вірю, що ми будемо мати ще більше українських виконавців, які будуть реалізовувати себе вже за допомогою умов, які ми складаємо. Всім розвитку, добра, і все буде добре у нас в Україні. Ми будемо відстоювати до останнього. Дякую. Бо Андрій у нас як комбат, він у нас таким силовим прийомом буде відстоювати все, що треба. А Олена Кондратюк – це якраз людина, яка дуже добре володіє саме законодавчою технікою, і яка дуже багато доклалася до того, щоб в нас вийшов той закон, який в нас вийшов. І 60% мовлення в ефірі – це значною мірою його заслуга, це секретар нашого комітету. І я дуже вдячна їй і за компромісність, і за її позицію, яка завжди була спрямована саме на відстоювання української мови. Оленочко, прошу. Дуже дякую. Я так розумію, що в нас сьогодні такий круглий стіл, а такий круглий стіл подяки один одному. Наскільки я запізнилася, вибачте. Я дуже приємно мені дуже бачити всіх своїх колег, всіх своїх знайомих, особливо українських виконавців. На жаль, ми дійсно рідко бачимося, і насправді наша відповідальність є в тому числі, що ми розібралися все ж таки з питанням авторських прав. Ви знаєте, для мене, я сьогодні вже говорила пані Ірині, що для мене насправді це діло честі вникнути в це питання насправді і знайти якийсь шлях до його вирішення. Тому що мені дуже прикро чути, наприклад, що вдова Андрія Кузьменка Кузьми отримала за 2015 рік винагороду за авторських прав, якщо я не помиляюсь, 63 гривні. 2015 рік, коли після загибелі Кузьми його музика, його пісні звучали практично з кожного кутка, звідки можна було звучати. Я думаю, що відповідальний підхід якраз всіх зацікавлених сторін, в тому числі медіа, громадських організацій, артистів, виконавців, нових, старих, досвідчених наших, і нас, зокрема, повинні розв'язати цей вузол. Тому що насправді питання вже квотування ми повинні просто моніторити і з відповідальністю ставитися як з боку зараз медіа, так само з боку Національної ради як регулятора. Я думаю, що це всім зрозуміло. За будь-яке порушення вже є всі важелі впливу Національної ради на медіа. І зараз у нас наступне питання – це реально допомогти реально українському виконавцю в його заробітках. Тому що насправді записати пісню – це одне, записати відеокліп, всі розуміють, скільки він коштує, проротувати в тому числі, далі кудись далі виходити, концерти, білети, квитки і так далі – це вже окреме питання. Я дуже прошу це питання, щоб ми його не заговорили, а насправді повернулися до нього. І дуже прошу всіх зацікавлених артистів, хто знає мене особисто, якраз приділити цьому увагу. Ми з пані Іриною якраз з цих двох комітетів, якраз з свободи слова і з питань культури, я думаю, що ми знайдемо порозуміння із комітетом з питань освіти і абсолютно повернемося до цього питання. Дякую.
Да, авторські права – це одна з наступних проблем, яку нам треба буде полагодити, колеги, щоб могли заробляти, власне, всі. І це буде правильно на культурі. Просить на слово Валерій Суботін, Музбат, виконавчий директор. Ви зібрали, наскільки я розумію, колекцію музики? Да, я виконавчий директор творчого об'єднання «Музичний батальйон». Тут багато із артистів, хто знаходиться в цьому залі, співпрацює з музичним батальйоном, є і представники інших громадських організацій. Я зазначу, що одна мудра людина сказала: «Спасайте пісню і себе. Себе як пісню, пісню як себе». Сьогодні це дуже і дуже актуально. І вважаємо, що закон – це невеличкий перший крок на шляху для того, щоб ми відвоювали врешті свій медійний простір, який, ми знаємо, знаходиться дуже і дуже в такому стані тривожному. Але закон прийнятий, закон вступив в дію, ми пройшли цей Рубікон. Я закликаю всіх оглянутися і оцінити ситуацію, а чи все ладиться у нас далі на теренах нашої держави. І скажу вам, що ні. Працюючи в східних регіонах на фронті, це наше основне зусилля, ми приділяємо увагу і іншим регіонам. І скажу, що викликає тривогу стан української культури, української пісні в південних регіонах Одещини. Є такі... Я відразу відреагую, я дам доручення своєму секретаріату зробити запит про особливий моніторинг саме східних регіонів від Нацради по радіоефіру. Дякую. Да. Дуже тривожно відчуває себе українська культура і в Закарпатському регіоні. Там окремі не розмовляють українською мовою мешканці, і їх там більшість є таких. І як сьогодні... Да, як сьогодні вести себе в цій ситуації? Я звертаюся до шановних депутатів, до високопосадовців Міністерства культури про те, що на 2017 рік одним із стратегічними завданнями в своїй роботі визначити ті проблеми регіони в Україні і вести там наступальну боротьбу. Я підтримую стосовно розвитку української пісні через фестивалі. І завдяки В'ячеславу Кириленко музичний батальйон провів в цьому році вже третій музичний рок-фестиваль, ну така була форма, під відкритим небом на Дунаї, суто української пісні. І я звертаюся до Міністерства культури підтримати бачення музичного батальйону і інших громадських організацій про створення українського національного фестивалю, можливо, на базі от того проєкту, який є «Дунайська Січ». І на сході України, почули, прекрасна ідея. Я думаю, що за схід України це абсолютно чудова ідея. Колеги, Катерина Чепура, відсіч, чесно скажу, не завжди приємний був їхній тиск, але він виявився ефективним. Прошу, Катю. Я до проблем швидко повернусь, тому що всі ми дуже радіємо і багато хто про це сказав, але є в нас проблеми. Зокрема, у нас є проблеми, я скористаюся тим, що тут є народні депутати, тому що вони можуть нам з цим допомогти, що Національна рада з питань телебачення і радіомовлення розмістила в себе на сайті так зване роз'яснення щодо використання цього закону, яке абсолютно є незаконним, тому що Національна рада приймає рішення голосуванням. Щодо цього роз'яснення ніхто не голосував, ніякого засідання не було. І, власне, я не знаю, в прокуратуру з цим іти, куди з цим іти, з тим, щоб з'ясувати, за чиїм взагалі розпорядженням це публікувалося і хто це все робив. Чому це є проблемою? Тому що, по суті, це роз'яснення нівелює закон, оскільки в законі чітко написано про обсяг музично-словесно-музичних творів, тоді як Національна рада дозволяє собі говорити про кількість пісень, в законі ніде про це не йдеться, і у нас не рахується кількість пісень, у нас рахується загальний обсяг, як пісень, так і мовлення. Так само вона собі дозволяє говорити про те, що пісня, якщо вона є до 90 секунд, вона взагалі не враховується. Отже, припустімо, радіостанція бере і крутить пісні виключно до 90 секунд, і виходить, вона може крутити
виключно російські пісні. Тобто це роз'яснення є, направду, смішним, і я прошу народних депутатів якось на це відреагувати, подати відповідні запити і звернення. Так само хочеться сказати про голову Нацради, тому що це насправді дуже неприпустима поведінка для голови Нацради, такий відверте ігнорування як громадськості, так і отут депутатів, які тут є. Ми намагалися сьогодні з ним проспілкуватись. Ну, це просто смішно, тому що він є голова контролюючого органу і абсолютно усунувся від цього питання, хоча мав би тут доповідати. Якби це важливий момент, і також вже про це говорили, що громадськість буде моніторити радіостанції, причому будемо моніторити дуже жорстко. І я хочу нагадати, що цей відсоток пісень, які прописані в законі, це є компромісний відсоток, що громадськість від початку нам наполягала на більшому відсотку, і це важливо, тому що якби ми на цьому не збираємось зупинятись, і якщо якісь радіостанції собі дозволять не виконувати, ми будемо якби використовувати всі засоби впливу, включно з акціями прямої дії, тому що, ну, всі ми розуміємо, що це важливо, багато хто про це говорив, війна і тому подібне. І якби хочеться ще зауважити, що набридло вже комусь доводити, що у нас є україномовний контент. Ну, тобто його є дуже багато, ми це доводили, поки приймався закон. Зараз закон вступив в силу, і якщо у когось є проблеми з контентом, віддавайте частоти тим, у кого проблем немає. Дякую. Почули. Колеги, я думаю, що це було корисно сьогодні про це поговорити. Ми завжди відкриті. Ми відкриті до всіх доопрацювань закону. Ми будемо працювати над авторськими правами. І ми це зробимо, і повірте, це буде на користь кожному. Ми попробуємо попрацювати над бюджетом так, щоб ми могли справді проводити фестивалі не для Дусі, а для Сходу України, і шукати там виконавців, яким це потрібно. Зараз те, що ми вам обіцяли, результати моніторингу від сьогодні. Виведіть, будь ласка, на екран. Почитайте вголос, бо я не бачу. Аня. Можеш озвучити? Я не ясно. Так, так, тобто виконано Хіт ФМ 25 практично відсотків, Люкс ФМ 26 відсотків, Наше Радіо 32 відсотки, Шансон 34, знайшли, Авторадіо 30 і Мелодія 34 відсотки. Ну, я думаю, що ми можемо цьому поаплодувати, колеги. Закон фактично виконується. Я думаю, це того вартує. А певні порушення ми будемо. Ми зараз нас 25, у нас же ж по року вводиться, колеги, не плутайте. Давайте все поки що в даному випадку. Я дякую за це радіоіндустрії, тому що ви нас чуєте, а ви виконуєте закони України, і це, я думаю, наша спільна робота. А далі ми хотіли вам показати сьогодні цей флешмоб, який ми придумали, показати українських політиків. Що слухає, наприклад, от Арсеній Яценюк в даному випадку, Океана Ельзи, я не здамся без бою. Юлія Тимошенко, прошу, Юлія Тимошенко, ну теж Океан Ельзи. А Володимир Гройсман, прошу. Ну от, любити Україну, говорить нам, да, ТІК, група ТІК, Вінницька, моя рідна і рідна Вінницька Гройсмана. Ну і президент України, прошу. Президент приєднався. Дякую, веселі брати, часи настали. Давайте послухаємо цю пісню і на ній завершимо. Веселі, брати, часи настали, нове майбутнє дарує день. Чому ж на небі так мало сонця стало, чому я далі пишу сумних пісень? Чому ж на небі так мало сонця стало, чому я далі пишу сумних пісень? Веселі, брати, часи настали,
ми наближаємось до мети. Чому ж тоді я шукаю іншу стежку, чому я далі з ними не хочу йти? Чому ж тоді я шукаю іншу стежку, чому я далі з ними не хочу йти? Часи настали, на грудях світить нам слави знак, нам очі ніжно закрили губи, медом змастили, душу кинули просто так. Нам очі ніжно закрили губи, медом змастили, душу кинули просто так. Душа покинулась та й питає, сама у себе чому одна? Немає в кого спитати золото замість тата, замість мами глуха стіна. Немає в кого питати золото замість тата, замість мами глуха стіна. Я попрошу стишити звук. Я думаю, що це настрій президента, тому що нелегко сьогодні всім. І дійсно в нас не веселі часи настали, але ми робимо все, щоб вони були веселішими. Ну, Олександр Турчинов повісив лента за лентою, набої подавай. Я думаю, це теж актуально. Дякую всім за роботу, колеги. Дякую. Я закінчу. Я хотів відпроситися. Все.